Вот, значит, берет интервью человек на букву Г с человеком на букву Б. Да? Та, я дивилася. Тот лжец и манипулятор, и этот, я прошу Да. прощения, ну, лжец не знаю, но хитро выкрученный манипулятор. Да? 100%. Да? И вот эти два персонажа 4 часа. Но я считаю, это вообще неуважение к зрителям, к любым. Да? Это не журналистика вообще, да. Но 4 часа это невозможно. Да? Я это не смотрел, так цитаты видел. Да? Говорят полуправду друг другу. И все, значит, смотрят этот дешевый спектакль, когда человек на букву «Б» рассказывает нам какие-то гадости про человека на букву «З». Так ты ж, чувак, с ним, вот. Ты вместе с ним к власти пришел. Ты был первым, кто его поддержал. Когда еще человек на букву «З» даже и не думал идти в президенты. Но он же, Да. это же звучало как разочарование. Они хотели как лучше, а получилось, понимаешь, как получилось. Милий кинул, да? Да, це такий тон був цієї розмови. Але все одно, я думаю, розумні люди зрозуміли, що в тому правда. А что правда? брехня? Вот, понимаешь, я даже не... Тут, мне Ну, кажется, я 3 речі это... для себе Ну, давай. з'ясувала, Ну, давай. що близьке до співставлення моїх фактів із реальністю, сказаного Богданом. Ну, перша історія з вагнерівцями і СБУ. Він Що вона підтвердив, є. що Да. вона є, що вона була. Ну, це ти знала там. Ну, слухай, своїх це колишній керівник Офісу президента, в якого купа знайомих і підпорядкування, які ще там лишилися. Тому це важливо було почути, бо це не просто депутат, це колишній керівник Офісу президента. Друге питання. Питання кадрової політики, яка там є, і цього хаосу, як ми збоку спостерігаємо, так насправді, ну дійсно, він там наводив приклади, хто и як. Це дійсно... А при нем-то порядок был, конечно. При нем был идеальный порядок, лишь только потому, что он грубо ругал тех, кто к нему пришел, вот только поэтому он был убран. Да. Насправді, я спілкувалася з багатьма людьми, в яких є думка щодо цього пана, не будемо йому багато приділяти часу, але що в ньому фрагментарно було краще, ніж в Єрмакові і там в Шефірі, ще в кількох хлопців з шоу «95-й квартал» і «Ліга сміха». Блін, я це говорю, і мені сама дивуюся, що я так говорю про Офіс президента. Боже. Ну, насправді, маємо те, що маємо. То це те, що це хоча б людина була з розумінням державницької структури, з освітою, і він розумний. Це хоча б мало якісь не знаю, структурно побудовані правильні речі субординаційні. Все, що я тобі можу сказати. Так, про розумну людину. Да, третє ти що хотіла сказати. Третє. Ну, третє стосовно Коломойського. Це дуже круто зараз видно на каналі, який йому належить, що впливу зараз Коломойський на Зеленського, якого він, давай будемо відвертими, з допомогою свого каналу, в тому числі зробив президентом, зараз вже немає. Ну, це ж хорошо. Це дуже добре, і я це знала. Сьогодні, перед тим, як зустрітися з тобою, я писала інтерв'ю із Андрієм Коболєвим для «Соромно», головою НАК «Нафтогазу». Ну, друзі, прогугліть, буде час, про Укртранснафту, Укрнафту і ті підприємства, які належали Ігорю Коломойському. Зараз вже історія абсолютно інакша. Ігор Коломойський ніяк не впливає на НАК «Нафтогаз» і не смокче з наших кишень гроші, як це було. Ну, це добре. Тому Молодець, президент Зеленський.